Петро Григорович, з'явилася інформація про те, що головне управління розвідки зараз оголосило про набір в свої підрозділи для активних дій. Зокрема, розвідка набирає бійців до підрозділів, на рахунку яких операції на території Росії, висадки у Криму, звільнення острову Зміїний і так далі. Що ви думаєте з приводу власне ролі ГУР і Служби безпеки України зараз на нинішньому етапі війни? Це дуже позитивно, не тому, що я служив цій організації, не тому, що вони зараз виходять на більш високий рівень, а взагалі по результатам роботи цієї, скажімо, служби Головного управління розвідки і Служби безпеки України. Спецслужби нашої держави, до речі, з золотими буквами, ці підручники спецслужб світу війдуть в дії наших розвідників. Дуже позитивно. Я навіть захоплююсь інколи. Разом з тим, у нас, у громадянського суспільства, є деякі моменти, не претензії, ні в якому разі я не хочу критикувати. І не буду ніколи критикувати, особливо під час війни. От. Чому до цього часу Кримський міст, скажімо, на місці, чому немає у нас сил спецоперації? Немає спецслужб, немає у наших партнерів, чи що? Чому логістичні шляхи, по яким доводиться зброя з боку Росії, паливо там, інші справи, чому вони ще не знищені? Якщо знищити Кримський міст, не вистачить у них кораблів. А ми знаємо, що Україна, ну, на превеликий жаль, всіма бувшими президентами роззброєна. Не має флоту свого, але вона російський флот знищила. Знищила, і він вимушений був піти в іншу бухту з Севастополя і там десь скриватись, як зайці погані, скажімо, обшарпані, блін, були дещо потоплені. Потоплений крейсер Москва, ну і інші кораблі. Зараз ми не будемо їх торкатись. От. Тому в ГУР набирають людей з досвідом. Вони проходять спеціальну підготовку. Мар'яна Безугла туди не піде. Вона заступник голови комітету, він хай займається своїми справами. Хай, можливо, цивільний контроль якийсь там організують на Збройним силам. Але туди набирають професіоналів, так як було традиційно в цій організації, які мають в майбутньому, я думаю, будуть знищені і ракети, які Кучма безкоштовно віддав. Зараз Кучма ходить, живе в Лондоні у своєї дочки Єлені, будинку, який входить в десятку самих дорогих будинків світу. Світу. Пінчук купив там будинок для свого тестя, чи як його там назвати. І Кучма ходить, і нормально. Він же громадянин України. А чому проти нього не порушується кримінальна справа? За те, що віддав з України зброю сусіду. Як так можна? Який зараз зброя летить і знищує наші міста, села, знищує інфраструктуру, знищує енергетичну систему нашої держави. От. І кожен день ми, от, навіть під час нашого ефіру, було чутно, що там оголосили повітряну тривогу. Просто ганебно. Ганебно. Я не вважаю, що Зеленський боїться, чи в кінці та кінців. Пане Верховний Головнокомандуючий, знову звертаюсь до вас. Ви не є суддя. Ви маєте, Генпрокуратура має порушити кримінальну справу. Неважливо, хто він був. Президент, прем'єр, чи, можливо, якийсь міністр. Яка різниця? Ми є демократична держава. Ми працюємо як всі громадяни нашої держави, так же як солдат на фронті. Солдат же це дивиться, він знає. Солдат, ви що думаєте, що він зовсім дурний, чи що, чи не такий, як усі? Солдат, офіцер, генерал, в кінці вони бачать. Ми ж їдемо на фронт, ми бачимо все це, як вони відносяться до всіх цих негараздів, які в нашій державі. Якщо Генеральний прокурор не справляється, його треба прибрати. Вони недавно конкурс, до речі, в Генпрокуратурі
провели конкурс, там просто стидно було дивитись, кого вони взяли зараз. Комісія засідала, офіційна комісія, державна. Стидно було дивитись на цей конкурс, так називаємо. Людина, яка має екологічну освіту, яка має досвід, яка має досягнення, вона не проходить туди. А проходять такі, які бекають, мекають, два слова не можуть сказати. Я так подивився, хто в нас буде працювати в Генпрокуратурі? Кошмар. І Костін каже, я все правильно роблю. Не вистачає, мабуть, грошей. От Шмигаль, мені хотілося би так, можновладець виходить в ефір чи куди-небудь. Я отримую 600 тисяч гривень зарплати за місяць. От так, Шмигаль, допустим. 600, 700, 800 тисяч гривень кожен місяць я отримую. От він має так сказати. Шановні громадяни України, у мене така зарплата. Або інша посадова особа, або депутат, скажімо, той же Порошенко, той же Завітнєвич, це все. Я отримую стільки-то. Або генеральний прокурор. Мені не вистачає на їжу, чи що, чи там на маєток, чи на машину яку-небудь. Тому солдат все це бачить. Коли ми кажемо, що не вистачає грошей на солдата під час війни, а на оцих от мордоворотів, на них багато грошей, до кінці до кінців. Гроші беруться з податків, наших платників податків, нашої держави. Наша держава і громадянське суспільство має знати, скільки отримує той чи інший чиновник. І коли ми про це узнаємо, от, ми тоді аж ахнемо, як можна під час війни робити собі любимим такі величезні зарплати. А хто це? Постанови законним актом, постанови Кабміну. Всі про це мовчать. Їх стільки розвелось в нашій державі, що їх треба вимітати якимись, скажімо, мертвими, вимітати з державних посад. От тоді буде, скажімо так, більш-менш очищено влади. А в головному управлінні розвідки, Служби безпеки України, дуже фахівці працюють, які, я просто пишаюсь своїми бувшими підлеглими, які з лейтенантів виросли до генералів і зараз виконують свої задачі під час війни. Недостатньо. Ну, я думаю, що ще час не настав, і буде і Кримський мір зорваний, і буде не тільки в Бурятії там тунель зорвана, чи які-небудь такі підходи, а інші будуть. Будемо поправляти, вони будуть поправляти наші вихованці, будуть поправляти помилки, які зробило політичне керівництво нашої держави, які зробили Кучми, Шарапови, ну, батько Шарапова, заступника міністра оборони. До речі, де цей заступник зараз дійсно? Там же де Халімон, а чому вони не на передовій, чому вони не на нульовій лінії? Хай би вони захистили нашу державу. Нема, на жаль, вони прописані, але на них, що у них є відстрочка в воєнкоматі, чи що, зараз говорять про мобілізацію, дуже на часі, скажімо, таке слово. Мобілізація. На наступному тижні має бути Верховна Рада подати свої проєкти до зміни до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. А ці люди, що вони звільнені від мобілізації чи ні? Ні, вони не звільнені. Тому ще раз кажу, до можновладців, до наших. Хто керує цим процесом? Там не можуть бути свої і чужі під час війни. Ізраїль нам показав сектор Газа. Зібралися і всі воюють за свою державу. От так і у нас повинно бути. Але коли будуть у нас ще Шарапови, коли будуть Резнікови, коли будуть інші можновладці, які крадуть, безпощадно крадуть наші держави, от, ну такого, на превеликий жаль, нам очікувати не можна. А солдати, офіцери,
Головного управління розвідки Служби безпеки України виконує свої завдання на 5 з плюсом по окупальній системі.